Христос воскресе! В нинішній день сердечно всіх поздравляю вас, дорогі браття і сестри, перед началом пасхальної літургії з праздником Пасхи. Но так се хоче начати літургію пасхальну із привітання нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, одного з величайших наших в історії Православної Церкви духовників, предстоятеля Української Православної Церкви, який у тяжкий час для церкви став смілим і благодатним духовним отцем, котрий веде нас до Царства Божого. Сьогодні він нас вітає своїм персональним пасхальним вітанням. Христос воскрес! Воістину воскрес! Цими вічно живими священними словами сердечно поздравляю вас усі боголюбиві архіпастирі і пастирі, благочестиві іноки і інокині, дорогі браті і сестри, найбільшим нашим християнським праздником світлого преславного воскресення Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Воскресення із мертвих нашого Спасителя – це праздник жизни, бо Спаситель наш Господь через своє преславне воскресення вернув нам безсмертие, которое ми втратили через нарушення Адамом заповідей жизни. Воскресення Христова – це праздник світла, бо Христос наш Спаситель і Господь. Блистанням свого божества розвіяв холодний мрак смерти, котрим нас об'яв царствуючий в мірі гріх. Воскресення Христова – це праздник радости, бо через своє воскресення Спаситель освободив нас від власти пекла, котрий для всього чоловічества був мостом уної печалі. Воскресення Христово дає нам благодатну силу радуватися там, де всі плачуть, і бути щасливим там, де всі скорблять і главу пеплом посипають. Радость наповняє наші серця, коли ми з любов'ю, благоговенням споминаємо священне событие світлого воскресення нашого Спасителя, котре звершилося після голгофських страдань і смерти на кресті. Святі жони мироносиці рано прийшли к живоносному гробу, би помазати ароматами тіло свого Божественного Учителя. Серця святих жен були подавлені тяжкими воспоминаннями чоловічої злоби і неблагодарності. Вони не могли вмістити в собі і розуміти, як руки беззаконників розп'яли благодітеля. Розп'яли того, хто безгранично любив усіх людей і творив тільки добро і благо. Однак у глибині душ святих жен мироносець теплилася, хоч крупка неясна, но все ж надія, що Месія, і самого Месію невозможно вбити, він побідить смерть. Коли святі мироносиці увиділи ангела, сидящого на камені внутрі живоносного гроба, і услышали від нього слова: «Ісуса, іщете назарянина, розп'ятого, так він воскрес». Тогди їх надіжда загалася духовним пламенем дивної радості, безграничної благодарності Господу за те, що Він прийшов на землю, би возвратити людям утрачений рай. Він наш Творець і Создатель, прийняв на себе людську природу, як чоловік добровольно взійшов на крест. Узяв на себе всечоловічий гріх. На кресті Спаситель, як чоловік, боровся з дияволом і побідив його. На кресті Спаситель розорвав рукописання согрішень наших. Як чоловік, Христос Спаситель зійшов душою в ад, но оскільки з людською природою во Христі навіки з'єдналася природа божественна, то в ад з людською природою Спасителя зійшло і божество. Божество уничтожило силу ада, одняло в нього власть над людьми. Божественна природа Спасителя воскресила його людську природу, освободивши із пекла і душі тих, хто жив на землі вірою в грядущого Христа. Це був великий тріумф, це була велика побіда, котра вернула людству вічне життя.
і блаженство. Більше чувствує, нежели розмишляє над цим, святі жономироносиці поспішили возвістити апостолам, що Христос воскрес. Радосна вістка про славному воскресенні Спасителя спочатку зажила в душах апостолів віру, а потім, коли воскреслий Спаситель в течені 40 днів сам приходив до них, учив їх, бесідував з ними, кушав з ними трапезу, то ця віра превратилася уже в знання. Віра воскресшого Христа перейшла в знання воскресшого Христа, котрое наповнилося тих апостолів могучою силою благодати Святого Духа, так що вони своїм словом о Христі розп'ятому і воскресшому пізніше просвітили всю вселенною. Вони запалили у душах людей віру, котра дає чоловікові можливість на личному духовному опитові познати воскресшого Христа і входити в обітелі вічності, котрі Він, наш Спаситель і Господь, приготовив любящим Його. Наше земне життя должно бути посвящено тому, аби свою віру воскресшого Христа перетворити в знання. Или, виражаясь іними словами, аби кожен із нас готовив себе для блаженної вічності. Що для цього треба зробити? Треба зробити те, що зробив Христос як чоловік. Любить Бога і любити ближнього свого. Любити Бога. Приймати від Господа смиренною благодарністю все, що Господь нам попускає. І солодкоє, і гіркоє. Тобто удачі і скорби, через котрі Господь не лише екзаменує нашу духовну любов, но й приумножає її. Коли ми любимо людей, любимо навіть тоді, коли люди роблять нам зло, оскорбляють нас і ненавидять нас. І тоді ми уподобляємося Богу нашому Творцу і Промислителю, котрий також любить і неблагодарних, і злих. Любов відкриває наші духовні очі. Ми в міру своєї нравственної чистоти починаємо бачити і розуміти Господа, котрий все з нами, котрим ми живемо, движемося і существуємо. І ще раз поздравляю вас, дорогі браття і сестри, з великим Днем Христового Воскресення і світлу Пасху Христову. Желаю вам щастя, добрих успіхів, здоров'я і спасення. Возлюбимо Бога, свого Творця і Спасителя. Возлюбимо своїх ближніх, навіть якщо вони не такі, якими ми хотіли їх бачити. Найвоскресший Спаситель благословить нашу українську землю і весь наш народ, аби об'єднатися довкола воскресшого Спасителя взаємним терпінням, взаємним уваженням, то це й буде нашим скромним подарком воскресшому Христу. Господь чекає від нас і воспоємо в місті дивну церковну пісню побідоносного Христового Воскресення. Христос воскрес із мертвих, смертю і смерть поправ, і сущий в гробі живот дарував. Амінь. Воістину Христос воскрес, смиренний Онуфрій, митрополит Київський, вся України, Пасха Христова, 2019 рік, місто Київ. До цього благословенного, прекраснішого поздравлення, а нашого блаженнішого Господь одарив мудростю. Його проповіді ми майже кожний другий, третій день чуємо. Унікальна людина і унікальний пастир. Сьогоднішній день ми молимо Господа, що Господь і його одарив дарами духовними, добрим здоров'ям і любов'ю до всього нашого Божого народу. Сьогодні на пізній службі будемо читати поздоровлення нашого владики, а тепер вітаю вас з праздником Пасхи, закликаю усіх вас тепер разом з любов'ю, чистим серцем послужити першу, навірно, найголовнішу в році літургію пасхальну, в котрій частинка людей ще буде причащатися, після котрої поздоровлення і освящення Пасок. Ми так чекали такий день, бо ми, як спортсмени духовні, біжимо, а фініш наш Пасха.
бо ми готовилися до цього часу постом і молитвою. Як замітив блаженніший Онуфрій, тільки духовні подвиги відкривають наші очі, тільки той, хто молиться і поститься, способний видіти то, що не дано видіти самим мудрейшим міра сього. Господи, воскресши із мертвих, благослови наших людей, котрі нині разом починають пасхальну літургію. Христос воскресе, воістину воскресе!